Дорогі друзі, вітаю вас на каналі оглядів телепередач, який має назву «Телеклуб Оксани Гетьман». І сьогодні ми з вами поговоримо не про просте шоу, а про гіпершоу «Маска» на телеканалі «Україна». А саме я вам розкажу, хто ж таки знаходиться під масочкою циклопа. А ви мені напишіть у коментарях, яка маска вам подобається більше за все. А сьогодні про наймилішу, наймімішну масочку циклопчика. Мені б дуже хотілося, щоб там знаходилась Альона Альона, або Джері Хейл, але, як для мене, на жаль, там знаходиться Мішель Андраде. І навіть останні підказки, і не тільки останні, про це свідчать. Мішель виконувала пісню «Адель» у телешоу. Коли нам показали старі фотографії, то там була фотографія Мішель у дитинстві. Ось ця фотографія. Тому дійсно, під маскою циклопа Мішель Андраде. А чому, на жаль? Тому що я її зовсім не знаю. А ви її знаєте? І напишіть мені у коментарях, яка маска вам подобається більше за все.